Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій, які сталися на цей час. Суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко оголосила рішення щодо запобіжного заходу Олександру Євграфову. Подробиці у відеосюжеті. У цьому залі слідчий суддя Світлана Скрипченко оголосить, який запобіжний захід суд обрав Олександру Євграфову. Зараз чекаємо повернення судді з нарадчої кімнати. Оголошую цю ухвалу від 12 вересня 2018 року. Слідчий суддя Центрального районного суду міста Миколаїв Скрипченко. Суддя оголошує всі ризики, на які вчора звернула увагу прокурор Ольга Добрінова. Зважила на те, що підозрюваний може знищити докази або впливати на свідків. Олександр Євграфов мешкає сам, перебуваючи під домашнім арештом, не зможе забезпечити себе всім необхідним. Зважила і на свідчення трьох свідків, які стверджували, що Євграфов вживає алкогольні напої. Підозрюваний пенсіонер, дохід якого лише пенсія, заставі відмовлено. Застосувати на строк до 8.11.2018 року до підозрюваного Євграфа Олександра Івановича 2.05.50 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до апеляційного суду Миколаївської області може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали. З ухвалою суду ми не згодні, будемо подавати апеляцію. Чому не згодні аргументи? Тому що ми вважаємо, що більш м'який запобіжний захід повинен бути застосований і забезпечити належну поведінку мого підзахисного для явки в судове засідання. Його похилий вік, його стан здоров'я, я вважаю, що перешкоджають триманню під вартою. Людина не хоче. Чому не хоче? Це ви не хочете, щоб вона кричала? А ви точно нам не хочете? Прокурор Ольга Добрінова спілкуватися з журналістами відмовилась. Син підозрюваного вибачився за дії свого батька і заперечував причетність свого сина, онука підозрюваного, у допомозі Олександру Євграфову. Онук підозрюваного зараз служить у Новоодеському відділі поліції. Це горе батькам, горе дідам. Мене за батька. Головне не тому, чого, яке відношення має внук до діда. Якщо в 74-му, я вже в 72-му. Вони з моєю мамою розвели 74-му. Коли родився мій син в 90-му, тут в нього була друга сім'я. Яке відношення до оцього, не тому, що всі говорять, що внук. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрелив із самородної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно важкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сусід врятував двох дітей з задимленого житла. Загоряння сталося у квартирі на вулиці Новосельській у Заводському районі. Чоловік порався біля гаражу, коли побачив дим з дверей та почув дитячий крик. Коли потрапив до будинку, побачив, що у кімнатах утворилося щільне задимлення. Виніс на свіже повітря двох дітей – дворічного хлопчика та восьмирічну дівчинку. Прийшов, смотрю, діти кричать, плачуть. Прийшов, дивлюся, діти кричать, плачуть. Побачили мене, трошки заспокоїлися. Відкрив цю решітку і по великому рахунку все. Я їх просто витягнув. Вони не могли звідти вийти, тому що вони були в кімнаті, а пожежа була в коридорі. Вони боялися через пожежу пройти. Вони, може, і самі б вибігли, але вони боялися полум'я. Може, би і самі б вибіжали, але вони боялися полум'я. Мати дітей у цей час поверталася з магазину. Стою через дорогу, чекаю, щоб машини проїхали. Дивлюся, валить дим. Я бігом сюди. Тут вже сусіди почали зреагували швидко. А ще швидше зреагував наш сусід Красилюк Володимир. Він вивів моїх дітей з цієї палаючої квартири. Я йому, звичайно, до кінця днів за це буду вдячна. По прибуттю рятувальники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. По прибуттю на місце чергового караулу 3-ї державної пожежно-рятувальної частини вияснено, що причина пожежі, ймовірно, це коротке замикання електропроводки. На щастя, під час події діти не постраждали та не потребували допомоги лікарів. Завдяки оперативно-рятувальній службі недопущення розповсюдження полум'я на більшу площу та врятовано від повного знищення квартиру. Від ДСНС задіявся черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр головного управління ДСНС України Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
Фотозона «Я люблю Миколаїв» та лавка з парасолькою, що на проспекті Центральному, відновлені. Роботи виконали за добу. Сьогодні зранку організація, яка займалася виготовленням даного об'єкту, відзвітувала, що вони поставили заново цей об'єкт відремонтований і сказали, що вони все ж таки прислухалися до наших рекомендацій щодо підсилення даної конструкції. Працівники, коли його ставили, вони так продемонстрували, що можна дьоргати цю парасольку, але питання в тому, яка вага може на ньому підвішуватися і все інше. Тобто, ну, ви знаєте, тобто, ну, це не турнік однозначно. На відновленій лавочці вже відпочивають городяни. Мені дуже подобається ця фотозона, я вже зробила багато тут фото. Дуже таке романтичне місце, якраз для посиділок. Навпроти якраз виставочний зал, тут можна сходити якраз і роботи подивитися, все. Мені тут подобається, да, гарно. Я вперше, подруга вже була, вона живе поряд. К сожалению, несколько дней назад это успели сломать, но я рада, что зонтик вернули. Фотозону «Я люблю Миколаїв» продовжують реконструювати. Вже замінили 6 літер. Сьогодні на реконструкцію зняли «Л». Літери мають зробити міцнішими. На даний момент ми зварили конструкцію повністю по контуру всієї букви, а також в внутрішній часті букви усилимо композитними панелями. Тобто візуально буква буде виглядати так, як ви зараз її бачите. Але функціонально на них вже можна буде і стрибати, і ходити, і лежати, якщо це комусь заманеться і захоче зробити таку фотку. Всі літери замінять до кінця цього тижня. Нагадаємо, фотозона «Я люблю Миколаїв» та арт-об'єкт «Лавка з парасолькою» були встановлені до Дня міста. За 2 дні їх зламали. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть і до зустрічі.